О, власне цей свисток, да? Ну що, вітаємо Ігніс з третім бронзовим місцем в кубку. Слава Україні! Героям слава! Ладно, давай підсумуємо цей кубок, підсумуємо цей сезон для команди. Подякуємо першу чергу Збройним силам України, завдяки кому ми можемо грати. Тому нас, передаю тобі слово. У нас такий вже новорічний настрій у команди. Це останній матч сезону. Ми раді, що ми змогли все ж таки виграти і забрати третє місце. Другий сезон підряд, але головне свято нас чекає попереду. От, власне, ми до нього трошки готуємося і стимулюємо вас донатити, не переставати і постійно це робити. Оце найголовніше. Ну і сьогоднішня перемога, да, ми раді. Другий раз ми з Ізі зустрічаємося. Другий раз перемога 3-0. Впевнено, класно, емоцій не так багато, тому що ми явно цілилися на фінал. Матч з минулої, з Оболонью, да, зі зміною, він видався дуже-дуже гарячим, класним, реально дуже класний матч. Ми кайфанули. От, але, ну що, витиснули вже для себе після того, як зробили висновки, сьогодні мали витиснути максимум, тому задоволені, в принципі, 3-0, ворота залишили сухі, випустили дебютантів, клас. Сезон завершуємо на позитивній ноті. Декілька слів, давай ще все-таки от стосовно сезону хотів. Зрозуміло, що цілились на найвищі місця. Як вважаєш, чого все-таки не вистачило, щоб досягти чемпіонства в цьому році? Ми досягли того, що ми хотіли. У нас дерев'яного четвертого місця жодного разу в історії не було. Нам треба було зібрати повний комплект, і ми, в принципі, тому дуже задоволені. Ну, стартанули так собі в сезоні, і вже потім намагалися морально повернутися в цю боротьбу, тому що була найжахливіша наша серія взагалі в історії, що там у нас 5 поразок, здається, підряд було. Але, ну, це завдяки, мені здається, тренеру, завдяки моральному нашому, да, складової нашої команди змогли зібратися, і кінцівку он видали. Можна я побіжу з ними сфотографуюсь? Та ні, його не треба. Ha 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 ha!